яйце містить 14% добової норми білка. До його складу також входять основні амінокислоти. Самый усваиваемый белок, который вы можете только употребить. Он лучше усваивается, чем мясо, чем творог, чем сыр и любые другие продукти, содержащие білок. У складі курячого яйця є практично всі необхідні організму вітаміни та мікроелементи. У яйцях є калій, магній, фосфор та кальцій. З вітамінів присутні вітаміни групи В, а також А та Д. Яйцо содержит очень богатый аминокислотный минеральный и витаминный состав. Витамины группы D – это вещества, которые усваивают кальций, которые улучшают костную мозоль, которые хорошо влияют на хрящ. Холин – это вещество, которое благоприятно сказывается на профилактике злокачественных новообразований у женщин. Лецитин – это вещество, которое улучшает память, улучшает микроциркуляцию мозговую и рекомендован людям пожилого возраста. Ще в курячих яйцях є фолієва кислота. Это то уникальное вещество, которое улучшает функцию как яичников, так и яичек. То есть оно очень рекомендовано мужчинам, готовящимся стать отцами, и женщинам, которые входят в период репродуктивного здоровья и готовятся стать матерями. Калорійність цього продукту сягає 150 кілокалорій на 100 грамів. Так само присутні жири, їх 12%. А ось вуглеводів в одному яйці майже 1 грам. Яйця використовуються при приготуванні страв практично всіх країн світу. Їх використовують як самостійну страву і як інгредієнти. Та небажаним є вживати їх сирими. Куріні яйця достатньо сильно подвержены загрязнению сальмонеллезу, и даже обычное мытье яйца с мылом не исключает проникновение сальмонеллы внутрь скорлупы. Як часто можна вживати яйця? Употребление яиц в течение недели ограничено. Мы говорим максимум о 3-4 яйцах в течение недели. Для того, щоб дізнатися, наскільки яйця свіжі, досить опустити їх в звичайну воду. Якщо яйце тоне, значить воно свіже і лежить не більше 3 днів. Якщо ж яйце плаває на поверхні, воно не свіже. Його термін – більше тижня.